Останній путь провели загиблого військовослужбовця, 39-річного Володимира Васьковського. Був по життю оптимістом, завжди був таким моторчиком, навколо якого закручувалися і починалися нові справи. За словами товариша Володимира Васьковського Олександра Клімчука, чоловік був співзасновником скаутської організації. Володимира знаю дуже давно, більше 20 років. Разом створювали громадські організації, які готували молодь до захисту України. Це «Три зуби» імені Степана Бандери і пластова організація «Сокіл». Проводили вишколи, таборювання не один рік. Олександр Клімчук розповідає, Володимир намагався розвивати молодь різносторонньо. Вишкіл таборовий, який ми робили на Старокостянтинівщині. І разом там з військовою підготовкою, ту на той час, яку ми могли дати, ми вчили хлопців, щоб вони також вміли ховарити в польових умовах. Для того, щоб хлопці розвивались не тільки фізично, а й розумово, Володя сказав, що що могли, зварили, приготували, то були макарони. Ось. І він сказав, що коли кожен підходить, отримує порцію макаронів і зразу складає реп про макаронів. За словами побратима Михайла Цимбулюка, Володимир Васьковський – один з перших резервістів Хмельницької територіальної оборони. Ми одні з перших резервістів, які підписали контракти і служили за контрактом в бригаді. Готувалися стрілецькі дні, підготовка до змагань. Ми брали участь в регіональному чемпіонаті стрілецьких взводів, посіли там третє місце з 8 бригад. Від самих витоків в цій бригаді спочатку, він був в АТО, потім він, вже коли повернувся до цивільного життя, він служив в нашій бригаді як резервіст. І вже фактично зустрів війну вже як військовослужбовець в нашій бригаді. Він поміняв кілька підрозділів. Останнє місце служби загиблого був полк Азов, говорить начальник прес-служби Хмельницької окремої бригади територіальної оборони Олександр Севастіанов. Він перевівся в Азов. Він сказав так, що потрібно щось робити, хочу щось робити. Він був не такий трошки активний, не посидючий. Він взагалі в громадському житті він на час брав участь. Пресофіцер каже, Володимир Васьковський загинув під Бахмутом. В бою вже нас там на сході України під Бахмутом, будучи в Азові, він і загинув. На жаль, це був бій, був артилерійський обстріл. І він в бою просто отримав поранення, несумісне з життям. За словами Олександра Севастіанова, тіло Володимира Васьковського кремують, після чого поховають на Алеї Слави у Хмельницькому. Михайло Жило, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.